Закохатися з першого погляду на висоті пташиного польоту. Британці влаштували експрес-побачення на борту літака. Загалом кілька десятків молодих людей взяли участь в експерименті. Вони мали лише по кілька хвилин на розмову із кожним пасажиром, доки лайнер летів із Лондона до Венеції. Політ тривав близько 2 годин. Скільки пар встигли знайти одне одного, невідомо. Але цей сеанс вписали до Книги рекордів Гіннеса як найвище швидкісне побачення в історії.